Уряд збільшив держзамовлення для кількох спеціальностей. Мовиться про підготовку медичних фахівців, соцпрацівників та робітничих кадрів. Кількість таких місць зросла на понад 1000. Зокрема, затребувані реабілітологи та психологи. Загалом, за кошти держави зарахувати на бюджет планують 186 тисяч абітурієнтів. Вступна кампанія цьогоріч проходить дистанційно через електронні кабінети вступника. Реєстрація почалася 1 липня, а заяви з документами почнуть приймати з 19 до 31 липня. І докладніше про державне замовлення на затребувані професії поговоримо з Михайлом Вінницьким, заступником міністра освіти і науки України. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, доброго дня. Отже, Кабінет міністрів збільшив державне замовлення на 2023 рік. Які основні зміни ухвалили і наскільки бюджетних місць збільшено державне замовлення? Дивіться, ви щойно сказали, насправді цікаву цифру, 186 тисяч. 186 тисяч – це включає в нас і аспірантів, і магістрів, і молодшого бакалавра, і так звану фахову передвищу освіту. Відповідно, це все, що держава буде оплачувати стосовно освіти цього року. Найбільше, очевидно, нас цікавлять, і ваших глядачів буде цікавити, найбільше бюджетні місця на бакалаврат. На сьогоднішній день ми приблизно прогнозуємо 100 тисяч місць бюджетних на бакалавра, що приблизно виходить на 40-42% із тих, які склали цього року національний мультипредметний тест. Це приблизно, якщо говорити про відсоткові цифри, приблизно те саме, що минулого року, але дещо інший розподіл, ніж минулого року. Тому що в нас іде два основні акценти. Перший – це є на відбудову. Відповідно, в нас є досить багато державних місць на інженера-будівельника і все, що пов'язане з вищою освітою, пов'язане з будівництвом. Ну і так само нас, очевидно, не тільки треба відновлювати інфраструктуру держави, а так само і треба відновлювати людей. І, відповідно, це означає, що в нас планується достатньо серйозне збільшення на спеціальність реабілітації. А тут, до речі, треба подякувати особисто прем'єр-міністру Шмигалю, бо він якраз був ініціатором цього, щодо того, щоб ми збільшили державне замовлення цього року, а очевидно це означає, що в нас випускники появляться через 4 роки, саме на соціального працівника, реабілітолога і психолога. Це три такі основні професії, які нам, очевидно, будуть потрібні в довгостроковому періоді після завершення війни, після завершення і після нашої перемоги. Це ті спеціальності, на які збільшили держзамовлення бюджетне, я правильно розумію? Саме так. Це якраз той акцент, що держава сигналізує вступникові цього року, що саме такі професії будуть дуже сильно востребувані, дуже сильно потрібні через 4 роки після завершення навчання на бакалавраті. А виявляють вступники бажання поступати саме на ці спеціальності? Ну, я скажу, що одна з найпопулярніших спеціальностей по широкому конкурсу цього року вже проявляється, а й минулого року ми вже це так само бачили, це психолог. А відповідно, психологія в нас дуже-дуже користується попитом, і ми надіємося, що тепер, ще крім психології, ми зможемо дати сигнал, що, дивіться, психологія важлива, реабілітація, терапія – це пов'язані професії, які так само прив'язані до медичних спеціальностей, а вони дуже потрібні будуть довгостроково для розвитку України. А наскільки вже можна говорити про те, що ці люди там через 5 років вони отримують місце роботи? Ну, дивіться, прогнозувати ринок праці 5 років наперед в сьогоднішніх умовах, м'яко кажучи, ну, важко, так? Але ми розуміємо, що ми маємо величезну кількість вступників цього року, які вже вступають за пільгами. А пільги – це ознака того, що щось в сім'ї пішло не так. Там мається на увазі, що це або діти, які загиблих, або діти, які позбавлені місця проживання через те, що вони внутрішньо переміщені, а іншого типу, на жаль, не особливо приємні справи відбуваються в наших сім'ях, і відповідно це означає, що в нас появляються пільговики. На сьогоднішній момент ми розуміємо, що тут не питання тільки в пільговиках, тут питання в тому, що люди, наша країна має певні рани, та? Це людські рани, які пов'язані з тим, що ми пережили повномасштабну війну.
і далі її переживаємо. Відповідно, немає сумніву, що через 4-5 років нам очевидно будуть потрібні професіонали, які будуть допомагати нашим людям повертатися в нормальне повноцінне життя і бути нормальними громадянами, особистостями цього, що ми якраз і прагнемо в повоєнному періоді. Які професії також зараз от за крок до збільшення держзамовлення? Щоб зорієнтувати випускників. Я би сказав, що зараз ми будемо робити наступного року особливий акцент на магістерські програми, саме в реабілітації, психологія, медичні професії, ну і, очевидно, так само вчителі. А нам взагалі треба подивитися і переглянути дещо нашу систему педагогічної освіти, бо вона, очевидно, є проблематична, і так само вона проблематична, власне, з точки зору того, про що ви говорили, а саме з ринком праці на виході з педагогічної освіти. Ми маємо розуміти, що професія вчителя потребує збільшення її престижності, а це в першу чергу означає так само і зарплатні. Ми над цим зараз працюємо. Якраз я думаю, що на 1 вересня чи там на кінець серпня будуть приємні новини для наших педагогів, бо очевидним є те, що відновлення України – це в першу чергу відновлення людського капіталу, а це означає, що професія вчителя має стати центральною для нашого розвитку. Не можу тоді спитати за людей іншої професії, це медики, тим більше, що багато хто вимушений був жінки виїхати за кордон з дітьми, вони лишаються там. Такий відтік кадрів, чи відчувається він нині, і чи є запит саме на медиків? Так, є запит на медиків, є достатньо велика кількість вакансій вже сьогодні по Україні лікарів. За даними Міністерства охорони здоров'я, це кілька тисяч вакансій, і в нас є ситуації, де достатньо велика кількість наших лікарів і вчителів – це сьогодні вже пенсіонери. Відповідно, нам потрібно поновлювати ці кадри. Очевидно, це комплексна проблема, пов'язана із не лише навчанням, а так само із престижем професії після того, як людина випустилася з закладу вищої освіти. І, відповідно, над цим комплексно працюємо. Це потребуватиме достатньо такої комплексної стратегії відновлення людського капіталу, якою, я думаю, що ще раз кажу, я думаю, що до початку навчального року будуть деякі рішення, які можна буде оприлюднити. А наші виші, вони відчувають дефіцит кадрів? Ті, хто навчають? Ви знаєте, ми зараз якраз працюємо над тим, щоб повернути достатньо велику кількість наших викладачів, які виїхали в Європу і в інші країни. Ми закликаємо до того, щоб люди все-таки поверталися. Бо нам всім потрібно відбудовувати країну. І в першу чергу це означає відбудовувати людський капітал. Це означає, що я, наприклад, викладач, звертаюся до своїх колег-викладачів, що пора повертатися. Очевидно, Міністерство освіти так само і зараз закликає заклади вищої освіти, щоб забезпечити належні укриття. Ми, очевидно, не говоримо про повернення в зони, які наближені до бойових дій. Мається на увазі, що ніхто не говорить про офлайн навчання, наприклад, в Харкові, чи в Миколаєві, чи в Херсоні, чи навіть в Запоріжжі. Але в інших частинах України ми закликаємо до максимального повернення в аудиторії, починаючи з 1 вересня. І, очевидно, це означає, що в першу чергу, крім повернення наших фахівців із-за кордону, ми маємо всі забезпечити зараз належні укриття. Далеко не кожна школа і далеко не кожен заклад вищої освіти ще поки що це забезпечив. Але ми над тим працюємо, щоб якнайшвидше забезпечити належні укриття, бо безпека в першу чергу, але якість освіти так само важлива. Я вам дякую, пане Михайло, за ваші відповіді, за те, що були з нами. Це був Михайло Винницький, заступник міністра освіти і науки України.